Цього дня вони стоять з повними валізами речей, але думками уже на морі. Це Оля і Ванюта. Вона вперше з сином Денисом вирушає на море. Очікує, як і всі, позитивних емоцій та відпочинку, а ще – оздоровлення для дитини. Для нас плавання дуже важливе, ось чому ми саме їдемо, тому що ми плаваємо зараз в басейні, і для нас це дуже-дуже потрібно. Для Ірини Кононенко поїздка на море за програмою «Турбота» уже не вперше. Да, були, це вже на Чорне море, теж дуже понравилося. Чекаємо, що буде і на цей тур, теж гарно і добре віддихне. Антон Волик уже втретє їде на море. Всі поїздки, говорить хлопець, подобалися. Мені минулі два рази сподобалися, але тільки не сподобалося, що більшість часу, що ми провели, було море холодне. А так все сподобалося, і клуби поруч, і база нормальна. І тепло було, тільки це море і інколи пасмурно було. Щоразу дітей та їх батьків у поїздку проведжає полтавський міський голова Олександр Мамай. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, у нас понад 1000 таких дітей. І сьогодні, відправивши їх на море, не принципово, чи вони там отримають насолоду від сонця чи від самого моря, але, мабуть, найпринциповіше те, що вони сьогодні починають спілкуватися між собою. Тому що таких дітей ми в місті не бачимо, і вони знаходяться поодинці сам зі своїми проблемами, зі своїми батьками. Олександр Мамай певен, ці морські подорожі зближують дітей та соціалізують у суспільстві. Укладають багаж та сідають до автобуса, адже попереду відпочинок на березі моря. Цього дня у мандрівку відправилися два автобуси. А Наталія Врублевська з сином Левом уже повернулися з відпочинку. Тепер ділиться враженнями. Враження неймовірні. Малюк захоплений був від моря, не боявся, прям не можна було його витягти з води за тиждень. До моря просто кожного дня говорив кап-кап, кап-кап, бум-бум, кап-кап, тобто їдемо вже на море. Захоплені від поїздки і Олександра Волошина. Море дуже нам сподобалося, ми відвідали селище міського типу Кирилівку, були на березі Азовського моря. Море тепле, прекрасне. Мілке, мілководне. До моря було ходити зовсім недалеко. Корпуса розміщені зовсім близько до моря. Вимощені кругом тротуари, кругом алейки. Такі поїздки на Азовське та Чорне моря триватимуть упродовж літа.